Ми ж правова держава з вами, будуємо правову державу. Дякую. Сильна, авторитетна, правова, визнана Європою держава. Я ніколи і вам не бажаю, щоб ви підмінювали слідчих чи суддів. Суд є незалежною інстанцією. Основними принципами є верховенство права, презумпція невиновності і невпротивність наказання. Так? Красиві слова, але насправді це відверта, цинічна і безсовісна брехня. Сьогодні ми розкажемо, як в дійсності працює в Україні закон. І як ті, хто не сподобався близьким друзям президента, опиняються на дні водоймищ із прив'язаними до спини батареями. І як після цього влада відпускає їх на волю. Знайомтесь і запам'ятайте. Це Володимир Демішкан, один із найближчих друзів президента Януковича. Зараз він голова державної корпорації «Укравтодор», яка будує дороги за бюджетні кошти. Його дружба з гарантом Конституції настільки міцна, що на Демішкана оформлюється найбільш дорогоцінне майно президента. Наприклад, товариство мисливців і рибалок «Кедр», яке віднедавна володіє майже 9000 гектарів землі на південному узбережжі Криму. Віктор Федорович ще багато років планує влаштовувати тут царське полювання, тож подібний скарб можна записувати лише на справжніх друзів. А це Сергій Демішкан, рідний син Володимира Демішкана. У 2007 році Міністерство внутрішніх справ України затримало його та ще двох співучасників за обвинуваченням в особливо жорстокому груповому вбивстві. Демішкан позбавив життя свого бізнес-партнера Василя Кривозуба. На протяжении какого времени вы знакомы с Демішканом? 93 года. В каких вы отношениях состоите с ним? Це слідча дія 2008 року. Одразу після викрадення Василя Кривозуба його донька написала заяву до правоохоронних органів. Сергій Демішкан, його кум Сергій Левченко та охоронець Олександр Курдін були затримані майже блискавично. Якщо Демішкан був ідеологом всього цього дійства, то Левченко був, я думаю, що більше організатором. Кривозуб був должен деньги по слову Демішкана. Вот. Суму не возвращав, навіть продаж своїх самолета. За версією слідства, компанія Василя Кривозуба «Крунг» мала декілька літаків Ан-26. Демішкан брав їх в оренду і передавав у суборенду іншим особам. Однак щось пішло не так. Кривозуб вирішив розірвати договір лізингу у зв'язку з неоплатою. Але в цьому випадку у Кривозуба виникло зобов'язання повернути лізингові платежі Демішкану. Сума боргу склала близько 46 тисяч доларів. Син президентського друга вирішив забрати гроші швидко і по-своєму. В обвинувальному висновку указано, що Левченко і Олександр Курдін за вказівкою Демішкана почали слідкувати за Кривозубом, аби здійснити його викрадення. Олександр почав бігати за ним слідом. За ним слідом, так? Да? Так. І де Олександр взяв його за плечі? От уже возле тут, так? Левченко за допомогою Курдіна всадили примусово Кривозуба в машину, від'їхали в один з районів Оболоні, здається, там пересадили його в машину, уже в якій був Демішкан, і відвезли на дачу Демішкана в Баришівці. Однак Демішкану вже не хотілося грошей. За версією слідства, він став змушувати свою жертву за безцінь продати один із літаків. Афганець Кривозуб відмовився, і Демішкан ухвалив остаточне рішення. Сказав, що знайдемо місце, де утопити на пілоті. Сергій Демішкан із поплічниками привезли свою жертву на старий самотній міст, що стоїть над одним із дренажних каналів Київського водосховища. Тут завжди тихо, завжди темно і завжди безлюдно. Василя Кривозуба зв'язали по руках і по ногах. До спини після цього скотчем примотали важку чавунну батарею. Колишній партнер Сергія Демішкана в цей час знаходився в повній свідомості і чудово розумів,
що це кінець. Тіло Василя Кривозуба було знайдене тільки після того, як працівники міліції затримали в Демішкана Курдіна і Левченка. У кримінальній справі міститься намальована рукою Демішкана схема, де саме відбулося вбивство. Він свою вину визнав повністю і показав, де знаходиться труп. Судово-медичний експерт Заграбський встановив, що причиною смерті було задушення внаслідок утоплення. Крім того, у колишнього компаньйона Демішкана знайшли крововиливи м'яких тканин голови, переломи кількох ребер і щитовидного хряща. Здається, Курдін або Левченко заявили, що Демішкан був в ударі. Тобто він смакував тим, що він став власником життя Кривозуба. У 2008-му справу Демішкана-молодшого передали до суду. Обвинувальний висновок затверджував тоді ще заступник генерального прокурора Віктор Пшонка. Однак у 2010-му, після перемоги Януковича на президентських виборах, суддя апеляційного суду Григор'єва несподівано повернула кримінальну справу на додаткове слідство і просто в залі суду звільнила Сергія Демішкана на волю. Це був перший тривожний сигнал. Людей, які обвинувачуються в організації вбивства, не відпускають ніколи. Знак оклику тоді знайшов суддю Ірину Григор'єву, аби запитати, чим вона керувалася. Ми знову прямим текстом запитали, наскільки обґрунтовано відпускати з-під варти людину, обвинувачену в злочині такої тяжкості. Демішкан вийшов на волю, а суддю Григор'єву підвищили і перевели у вищий спеціалізований суд із розгляду кримінальних та цивільних справ. Це був поганий знак, але ще не вирок. Справу почали розслідувати далі і в серпні 2011-го передали на розгляд до Баришівського районного суду Київської області. Судовий процес було проведено при такій умові, що про це не знали потерпілі. Ну, відповідно, щоб вони не мали права його скаржити. А тепер увага! Суддя Баришівського районного суду Володимир Яременко тишком-нишком постановив вирок у справі Демішкано прямо напередодні нового 2012 року. Демішкан, обвинувачений в організації викрадення та жорстокого вбивства Кривозуба, отримав умовне покарання. Сергій Левченко отримав 5 років реального позбавлення волі. Олександр Курдін – 7. Це означає, що Левченко вийде вже в грудні поточного року, а Курдін – в грудні 2014-го. Син найближчого друга президента з умовним терміном взагалі продовжує спокійно гуляти по вулицях Києва. Це є вирок не Демішкану, це є вирок судовій системі. То він вже війде в анали суддівського безпреділа та й, в принципі, прокурорського. Таких рішень судова практика України ще не знала. За вкрадену з супермаркету гречку, за вкрадений у тролейбусі телефон тисячі людей щорічно беруть під варту і засуджують до реального позбавлення волі. Але якщо ваш тато ходить на полювання з президентом, можете вільно катувати, вільно вбивати і топити. Не бійтесь, слухняні судді все одно дадуть вам умовне. До речі, ми знайшли суддю Єременка з Баришівського суду. Він гордо носить мантію та продовжує вершити правосуддя. Я людина віруюча, ну бачите, ось ікона. Це батюшка із селища мені подарував. Скажіть, як так вийшло, що, що Демішкан на волі? Я вам кажу, що там було умислу на умисне вбивство. Вони хотіли його до нього привезти нотаріуса. Можливо, там в діях. Могло бути необережно. Ви вважаєте, що можна було і менше дати? В якому смислі менше? Враховуючи 119.
особисто, необережно йдуть. Ну я ж на це не пішов. Вирок не оскаржився, вже набув законний строк, так? Тобто генеральний прокурор Пшонка, який ще вчора власним підписом затверджував обвинувачення Сергія Демішкана, сьогодні навіть не став оскаржувати умовний термін його покарання. Це відвертий плювок в обличчя усім рідним убитого. Це також плювок в обличчя усім нам. Адже в цій країні жодна людина не застрахована від того, що якийсь близький друг Віктора Януковича або його син у певний момент вирішить, що ми йому чимось недоуподобаємо.